Шановні глядачі, в ефірі подорожні замальовки, прес-тур старими кордонами. Програма цікава, але є один момент – дощ. Подивимося, що ми побачимо, а те, що побачимо, і вам покажемо. Чеська машина, десь з 70-х років, вона коли стояла на озброєнні, в нас вона була в медицині, був стоматологічний кабінет на ній. От вона мала таку проходимість, їздила на віддалені села, там людям лікували зуби. От і все, що я можу сказати. А тепер стоїть старенька хатина з давніми лавками, так, з старовинними стінами і стара машина, але кожна має своє століття. Так. Одна 19-те, інша 20-те. Старі хати. Наші колишні стосунки з російсько-литовськими кордонами, австро-угорськими кордонами. Тут на кожній стежині є знак минулого. А ось наші гості. Мокнете? Ні, не мокнемо. Я з Харківщини, з того краю України. Що дуже радує, це наскільки ви живете красиво. У вас дуже все чисто, дуже все прибрано. І чому в нашій частині України треба вчитися у вас? Чим привабила програма саме «Старі кордони»? Австро-Угорщина, російсько-литовські? Я вам вже сказав, що ми з того краю України, де також є кордони, вони також старі, мабуть. Да? Але вас цікаво те, що ми бачимо, яка була наша Україна колись. І ми бачимо, що вона стає ще кращою. І ми бачимо, що люди, які тут живуть, вони, я так думаю, дружать з тими, хто живуть з тих країв кордону, з тих країв Європи. Ми в Чернихівцях і йдемо до старовинної церкви. Церква в Чернихівцях понад 500 літ, півтисячі років. Зовні зробили ремонт і вона виглядає як нова, тому що її мають зберігати і дах ремонтувати, і стіни підтримувати, щоб не протікала. Але коли заходити всередину, то ми бачимо справді, які тут склепіння і скільки літ. Піднімаємося зараз на дзвіницю. Що я вам скажу? Стіни метр товщини. Це не така шумоізоляція, як в нинішніх сучасних будівлях. Це дуже грубі стіни метрової товщини. А проходи, от я зараз, я не є така крупна, а прохід на дзвіницю вузенький. Колись ці сходини, ці проходи чомусь робили такими вузькими. Але камінь давній, це роки, це століття, це наша історія. І недаремно усіх так тягне саме чернихівці. Оце дзвіниця, оце старовинні дзвони. Звук чудовий. Що ж, ми з вами не бачилися рік. Бачилися ще як в Чорткові, правда, і був простор. І ви стояли біля собору Станіслава Святого. Нинішні мандри з дощем, як вам? Найкраща погода. Кажуть, що немає поганої погоди. Головне, гарний, щоб настрій був. Головне, щоб гарний одяг був. І головне, щоб була ціль. Навіщо це все? А як дощик для фотографа, для об'єктивів? Парасолька. І все вирішує. Ви вже бували на цій території Чернихівця? Отут не був.
Я був у старому баражі, був тут у селах з того боку, але це для мене от відкриття. Кияни люблять мандрувати Тернопіллям. Що притягує? Ну, напевно, незвична архітектура, в першу чергу. Тому що для центральної східної України притаманні це перш за все садиби, у нас масштаби. А у вас можна сказати, що масштаби, які скучені дуже на маленькі території. Це історія, яка ото заархівована. Вона зжата, концентрована. Концентрована в якомусь дуже малесенькому просторі, території. І це з цього боку вона дуже так гарна тому, що можна буквально за кілька хвилин пройтися кілька тисячоріччя. Так. Стоїть ще тут. От бачили з того боку церкви старезні липи. Ну, на мій погляд, це 200-300 років як мінімум. Тут суцільні кордони. Кордони епох, кордони країн, так, державних утворень, природних утворень кордони. Та наша дзвіниця є, як кажуть, одна зі сторожових веж цієї великої фортиці. Залишилася. Правда, ту сторожову вежу ми переобладнали вже наші попередники на дзвіницю. Малювання нашої церкви проводив пан Осип Демчук і в стилі Володимирського собору, що в Києві. Чернихівцях має свою офіційну дату за документами 1768, але знаходилися архівні папери і тут, в підвалах, підземеллях, і люди, видно, приносили священники, десь мали. Інша назва, інша дата – 1340-й. Тут вона зараз відремонтована, зовні, всередині, але під тими фресками, які зараз є, під тими іконами, якщо забирати, наприклад, свіжо намальовані, є залишки старовинних. Це стосується і стелі, і стін. З найдавніших ікон у церкві залишилися три. Це Різдво, це Богоявлення і Плащаниця. Видно, який матеріал давній. Ікони дуже цікаво намальовані, створені. Вони особливі. Це реліквія для церкви Чернихівців. Чернихівці називають маленькою Швейцарією. Та скільки містин нас на Тернопіллі називають маленькою Швейцарією. Інколи аж душа болить. Чого нам рівнятися до Швейцарії? А тут набагато більше місця, простору. І не поступаємося ми Швейцарії, аби нас рівняти. Але та країна файна і наша теж. Властиво, аби тільки зробили дороги до тих Швейцарій тернопільських на Тернопільщині. А є що подивитися і є бажаючі дивитися. Далі їдемо в Шельпаки. Село Шельпаки, Підволочиський район. У нас тут зупинка. Йдемо на кладовище, де похований дуже знаний, не лише на Тернопіллі, загалом в Україні священник отець Степан Качала. Він заснував просвіту, народний дім, активіст, історик, етнограф. Хотів свій час примирити українців і поляків. Дуже багато зробив для розвитку українства на нашій території. Ось його могила, йдемо подивимося. –
Автентична фігура. Має стільки літ, скільки написано. Так, автентична фігура, поставлений пам'ятник на могилі знаменитого отця Степана Качали. По його смерті на пам'ятник збирали всі ті, хто його любив і знав, замовили в найкращого львівського архітектора Юліана Марковича. Його і надгробки, і пам'ятники прикрашають Львів, особливо знаменита фортуна і сп'яча красуня на Личакові. На його похорон приїхали і депутати Сейму, і Кость Левиць, дуже багато знаменитих на той час українців, і зі Львова, і не тільки зі Львова. Тому віддати належне Степану Качалові ми маємо і зараз, тому що фактично він був одним з перших, бо якби не він, то, можливо, зараз би не було України. Це постать непересічна, правда? Так, для історії розвитку українства. Так, і на жаль, чому ми його забули, чому не відвідуємо це село? Бо ще є церква, в якій правив отець Качала, а його коротка історія Руси України, вона була настольною книжкою для більшості мешканців у 19-му і навіть в 20-му столітті. На Тернопільщині загалом в Україні пам'ятників Шевченка багато і розмаїтих, з різного матеріалу. Але тут в екскурсійній програмі для нинішніх гостей в просторі стоїть пам'ятник Тарасові Шевченкові, село Шельпаки. В стилі народного примітивізму. Він особливий. По-перше, він давній, по-друге, Шевченко сам своєрідний. Такий компактний, маленький. Стилістика така, от як Марія Приймаченко малює картини, в стилі малювала примітивізму, так само є скульптори, які працюють в цьому стилі. Цей стиль особливий. І оцей концентрований, невеличкий Шевченко, він якийсь ближчий, людський, такий милий, миловидний пам'ятник. Справді, туристи залюбки розглядають. А ось церква недалеко навпроти, церква, якій правив священник Степан Качала. Є дзвіниці, і оце дзвіниця в Шельпаках, де ще зберігаються склепіння, камінь, де дійсно ще залишки старовини. І дзвіниця в Чернихівцях, і дзвіниця в Шельпаках. Це давні дзвіниці з давніми дзвонами. Правда, отут в Шельпаках вже дах свіжий, а стіни, камінці – все це багатостолітньої давнини. Фігура з 1901 року. Подивіться, як збереглася, як колись зробили, як колись зліпили. Пише Федорій, фундатор, 1901 рік. На ній викарбована молитва. Їй вже 116 років. Намолене місце, намолена фігура. Нинішня програма – програма давніх кордонів. Назви Тернопілі, тих кордонів, між Австро-Угорщиною, Литовія, Росія, Польща, радянська частина. А оце місце особливе. Тут Збруч, тут зараз кордон Хмельницька область, Тернопільська область. Дивіться, як люди з Східної, Центральної України, кияни зацікавлені мандрами українськими селами. Не замками, не районними центрами, а селами, звідки походять генії навіть культури, економіки, юриспонденції. І що головне в такому поході, в такому пристурі, де йде дощ, де від села до села, де села маленькі, інфраструктури нема, дуже важливо, який екскурсовод. Я вас зараз з ним познайомлю. Це ерудитка, це цікава людина, яка тримає весь автобус. Сьогодні дуже багато компліментів, добрих слів отримує екскурсовод. Що важливо в мандрівці, коли дощ і коли в автобусі довго їдуть? Або цікаві місцини, де можна зупинитися, або цікавий екскурсовод. Вам дякую. Наше захоплення. Дякую.
Ну, місцина тут насправді надзвичайно цікава, тому що колись село Ожегівці і замок був віддалений. Замок на такому скелястому мисі. Зараз, звичайно, є дорога, колись був звідний мосток, оточувалося ставом, який виведена вода з річки Збруч. Відповідно, пізніше, коли пройшов кордон, вийшло так, що замок в Австрії, а Ожегівці – приселок. Він з того боку. Ну і, звичайно, де кордон, там контрабандисти. А де замок, там підземні ходи. І одного разу носили туди горілку назад тютюн з Росії. Відповідно, ну що, контрабанда і контрабанда, контрабанда, як їх зловити? Ну і знайшли підземний хід. І почали шукати. Аналогічно, як знайшли недавно в Закарпатті, так було, нічого ми не видумуємо в 18 та 19 століттях. От таким чином річка Збруч по всій своїй течії, вона стала кордоном спочатку між Австрійською і Російською імперіями, потім між Польщею і Радянським Союзом. Нинішня програма називається «Давні кордони». «Старими кордонами». «Старими кордонами». Ця програма екскурсійна, по суті, практикується не так давно, перше можна. Ні, це сьогодні для журналістів є маршрут, але туристів ми ще такою програмою не возили. Ми хочемо побачити реакцію і хочемо, щоб завдяки цьому престуру до нас приїхали люди. Причому, що це буде тільки частина. За два дні не можна показати всіх кордонів, які проходили Тернопільською областю. Буде продовження. Тернопільщина особлива тим, що кордони є географічні, рельєфні, кліматичні, етнографічні. Військові, тому кордони є всякі. І є ще люди, які ті кордони руйнували. От це ми хочемо показати. Не тільки пам'ятки, але в основному особистості. Особистості. Ми на Збручі. Ви вже бували на цій території? Ні, я тут вперше, на Хмельниччині, Тернопільщині. Це вперше, дуже все цікаво, дуже привітні люди. Наскільки важлива ця взаємодія різних частин і журналістів з різних частин України от для вашої роботи навіть? Ну, мені здається, що для України і українців, можливо, це зараз найголовніше – бути разом, розуміти, що це наша спільна земля, це наша спільна історія. Як вам з Одеситу, так, наша територія? Особливо сьогодні з дощиком. Очень красиво. Но я, как работник туризма, хотел бы сказать, это очень замечательное вот мероприятие, которое вы создаете. Почему? Потому что ну вот с нашей стороны, с юга, мы очень мало знаем Тернополь. Чем Тернополь, Тернопольская область, но вот данное вот мероприятие, оно открывает нам видение о том, чем богата Тернопольская область. Это очень хорошо. Хорошо, что это поддерживается. Почему? Потому что в последнее время мы встречаемся с представителями Тернопольской области на туристических выставках, на туристических форумах. Но то, что мы можем там посмотреть просто на какой-то на бумажечках, это совсем другая разница. Это с одной стороны. С другой стороны, чем отличается, вот скажем, наш регион от Тернопольской области, ну, по крайней мере, здесь регионально вот чувствується вот эта етнічна все-таки пам'ять. Учасники престуру нарешті добралися до реального кордону, і Збруч якраз був тим місцем, де пересікалися різні імперії. Село Токи, Підволочиський район. Село особливе тим, що не приєднується до громад, не об'єднується, воно єдине самостійне в Підволочиському районі. Але ця самостійність їм лише на користь, не знають, скільки ще вони протримуються. В селі дороги, бордюрчики частенько, заробляють гроші. Село Килимів. Тут недалеко, якщо ще сьогодні будемо, повернемося до тої місцинки. Є така велика-велика природня прайня, де ті килими вичищали, вимивали, ополіскували, бо їх мали мити лише в холодній воді. Село, в якому є залишки замку. Збруч, замок, килимарство. Гарна школа, дуже працюють люди і цікава історія. Село Токи – то добра туристична місцина для усіх, хто мандрує.
Минулого року, коли у нас тривали свята замків, ми їздили від замку до замку, але в Токах з подорожніми не були. Дуже класна тут природа. Туристам сьогодні в просторі, учасникам цього простору, справді сподобалося. Вони задоволені, що відвідали Підволочиський район і відвідали залишки Токівського замку. Тут простір, відчуття свободи, незважаючи на те, що тут концентрація кордонів. Дівчата, престури для вас? Для мене це відпочинок і впізнання своєї області, яку я ще не знаю. Вона відкривається для мене з кожним днем все з кращої і кращої сторони. Я знала її з іншої сторони, з сторони трохи негативної, але зараз красота неописуема. Для мене престури, в першу чергу, це узнавати, познавати то, чого не знаєш, і скільки років приїжджаєш, я вже не знаю, скільки в Тернопільську область приїжджаєш, і, тобто, любов, наоборот, усилюється, скільки чого не знаємо. От іменно хочу ще сказати, це трансмерія, я вперше побачила осінню на Фейсбуці, за ним слідила, я благодарна, що пригласили мене, тому що це дійсно такий пласт історії, який... Больше половина українців не знають, поэтому это действительно перестуры, спасибо, это открытие, познание. А ще, шановні глядачі, престури – це дружба журналістів, фотографів, операторів. Це радість спілкування. Прав? Так. Да. Це впізнання нових людей, це впізнання себе особистості, що ти можеш щось, і впізнання своїх друзів, які відкриваються з кращої сторони. Нових доріг. За часи радянської влади, щоб не підставити цей пам'ятник руйнації, селяни його розібрали по блоках, ви бачите, він з блоків, і ховали, переховували в церкві. І після того, як минула оця от хвиля, ця чума, цей пам'ятник став на своє місце. Ну, правда, вже, бачите, починають сучасні декорації, я не схвалюю оці от речі, оці сердечка. Кобзарі, ну, але у такий смак у наших людей. Та народна творчість, нічого не зробиш. Це народна любов. Отак вони свою любов висловлюють. Село Токи – давня, файна традиція килимарства, ткацтва. Килими тут розмаїтими, яскравими, насиченими візерунками рослинного переважно орнаменту, хоча є геометрія. Барвники всі натуральні, тут своя школа, тут своя на річці місцинка, де їх промивають, вичищають після того, як виткали. Токи якраз славиться килимами. І в церкві є колекція килимів. Через те, що коли люди йдуть вже на той світ, свої килими, весільні килими віддають до церкви. Дуже класна колекція. До речі, вперше в церкві бачу таку велику колекцію давніх килимів.
Це традиційний килим Західного Поділля, рослинно-геометричний, вазонного типу. Чому вазонного типу? От бачите, оце дерево, от, і пішли гілочки, і на гілочках. Це родинна, родина. Оце що таке, на що схоже, подивіться. Їх по чотирьох кутках вони. Метелики. Ну, отаке от зображення, схематичне зображення метелики. А що метелики означають? Зараз розкажу. Метелик дарували на весілля молодій парі, і щоб їхнє життя було таке барвисте і легке, як метелик. Метелик символізував барвисте і легке життя. Крім метеликів, могли бути, можемо побачити кошики. Кошик достатку. Прямо такі кошики, там різні фрукти, квіти можуть бути. Так само символізувало достаток майбутньої сім'ї. Весільні килими – це от природні барники теж. Оце перлинка з цього зібрання, оцей килим. Отой вишневий колір, то який природній? Чим фарбували? Хрубачок такий, я забув, як його називають. Червінка? Да. Отакий хрубачок. Робили. Оце верба, жовтий, оранжевий, кора верби давала. Ну, різні рослини було. Значить, яка традиція з весільним килимом? Замовляли, після, коли піст, зимою замовляли майстрині, хто мав свої нитки, вівці мали, давали нитки. Інші майстри фарбували зиму. Ці нитки в різні кольори. І в основному або майстри мали свої взори, або мама майбутньої молодої брала в когось там в сусідки чи в знайомої попередній килим і казала: мені отакий самий, але такий самий не виходив, тому що кольори ниток були різні і були різні варіації. І на весілля мав бути весільний килим, який розвішували на стіні за молодою парою, і це був їхній килим. Там на хорах був такий килим, де було виткано рік весілля. Килим 1896 рік. Ніде не бачила такої колекції килимів по церквах. Тільки тим особливі? Є ще дві церкви, але то поки що таємниця. Все. Але такі найулюбленіша церква і найулюбленіша колекція. І люди, які з розумінням ставляться до цього надбання, і завжди йдуть мені на зустріч при організації виставок килимів. Тому що їх треба популяризувати. Наступна зупинка в Пристурі – село Скорики, старовинна церква. Ця церква, як і інші дуже давні визначні пам'ятки архітектури духовності, подавалася в ЮНЕСКО, щоб занесли до списку найвідоміших місць. Але чомусь не занесли. В церкві є іконостас своєрідний, давній, з 1649-го. Кажуть, Богдан Хмельницький подарував його, молячись своїми полковниками напередодні бою 49-го року, саме цій церкві. Спірні питання про дати її виникнення, можливо, на місці цієї була ще давніша, але іконостас справді з середини 17 століття. Але ви бачите, що зовні, зараз подивимося всередині, це неповторний, самобутній витвір духовної архітектури. Краса! Рік. Гетьман українського козацтва Богдан Хмельницький ішов походом на Збараж. Він зупинився у Скориках, побував у церкві, сповідався, прийняв причастя і пообіцяв подарувати церкві іконостас. Богдан Хмельницький дотримав свого слова. Іконостас небаченої краси, доставлений з Києва через Вінницю, волами у нашу церкву. Ви прийшли в цей Божий храм. Я так відчуваю, що ви з усієї України, як я так пісня каже, зібралися всі бурлаки до одної хачі. Ви зібралися до одної церкви. Нехай вас Бог благословляє, нехай добро вам посилає, нехай з вами живе
на многі і благі літа. Зараз під Волочиську на вокзалі особливе місце, тому що той вокзал будувався для зв'язку між двома імперіями – російською і австрійською. І стало дуже важливим місцем під Волочиськ, тому що воно з'єднувало дві території раз – це продукти харчування, економічні різні вироби. Так? Продукти харчування, тому що Російська імперія, а це наша Україна, вона давала збіжжя, вона давала дуже багато інших продуктів, ну а вже з Європи все йшло, ну так само, як і зараз, досконале, на краще, мода і так і тому подібне. Це єдиний такий вокзал на наших теренах, він був у вигляді острова. З одного боку, з Росії приходив потяг, колія ширша. Перевантажували от з того боку склади, перевантажували, якщо не було вільних потягів, то вивантажували це все, ці всі товари на склади. Пізніше приходило з австрійського боку вагони, перевантажували їх в австрійські, вже вужча колія і відправляли. Аналогічно з пасажирами. З одного боку в вагон виходили, заходили митницю, проходили, бо вокзал був ширший, більший, вищий, тут і житло було начальника вокзалу. Залу і митниця відразу, і все, що було потрібно, кімнати почекальні, було два ресторани. От і відповідно народ заходив, їхав в Австрію, бо навпаки їхав до Києва чи до Одеси. Тому це найкоротша дорога до Одеси. Відповідно, тоді вже і наші люди почали їздити на Чорне море, бо до того так не було. Ну а з Києва почали їздити до Парижу, і до Відня, і до інших міст. І звичайно, що це призвело до того, що міста, якого не було, місто, яке виникло з потреби, воно перетворилося на маленький Париж, мало величезні прибутки. І люди, які жили саме в Підволочиську, вони зверхня дивилися на тих всіх, хто оточував на Скалат, на Полопанівку та навіть на сам Тернопіль, тому що на кордоні це є на кордоні. Район Полупанівка, Божа гора, Свята гора. Особливе село. В той час це було польське село. В часи, коли були кордони між Польщею і Росією. Правда, в період виселення майже всіх поляків звідси виселили. Залишився костел на горі, залишилося джерело, хресна дорога. Теж дуже гарне туристичне місце. Хресну дорогу будували представники різних конфесій. Це якраз те село, де стираються відмінності, де нема непорозумінь. І сюди, тою хресною дорогою, на спільні молитви, на святу гору входять представники і греко-католиків, і католиків, і православних. Коли є духовний мир, коли є мир у серці і на святій горі, то радує. Роздолля. Це протяжні в своєму розмаїті рельєфному наші медобори. Тут є оце все каміння на горі, це вихід з Сарматського моря. Це ж мільйони років утворилось, потім вийшло на поверхню. Тут можна приїжджати з курсіями, діток возити з Тернополя, тому що близько. Є де побігати, є де наочно вивчити географію, вивчити нашу природу, історію. А крім того, тут дуже гарні, зроблені руками людськими скульптури, хресна дорога, давні пам'ятки архітектури, ну і Свята Божа гора з джерелом, до якої ми зараз йдемо. Дощ посилюється, але мандрівникам то не на заваді.
кажуть, Божа Матір об'являлася тут в 13-14 столітті. Перше з'явлення було її хлопчиком на полі, після чого з'явилося те джерело. Те святе джерело протягом років, протягом віків підтримує і допомагає багатьом людям. І воякам нашим, і нині, і колись, і всі, хто звертається, хто вмивається тою водою, хто її п'є, має поміч і фізичну, і духовну. Це джерело, яке тут появилося, дуже шкодило місцевому панові. Він мав землі трошки вище за церквою. І Брицькою дуже часто їздив в напрямку своїх полів. Ну і наказав своїм слугам перекрити це джерело. Сталося так, що після того, як перекрили це джерело, пан осліп, у сні явилася йому Матір Божа, сказав, що так робити не потрібно, треба то джерело, напевно, відкрити. Відкрив він то джерело, сказав слугам, бо сам своїми руками не хотів того робити, щоб відкрили то джерело. Джерело відкрили, на місці цього джерела стояла каплиця, я вам сказав, це була найстаріша споруда. Зараз те джерело є і діє. В 46-му році сталося так, що на Тернопільщині, та як у всій Україні, пропала вода, була посуха. Але вода, яка тут була, вона і є. Рівень її впав. З усіх сіл навколишніх приїздили, брали воду. Ніхто нікому води не шкодував, бо то є Божий дар. Минулого року рівень води у цій криниці надзвичайно низько впав. А цього року ще трошки, напевно, він почне перетікати через поверхню. Тож я вас запрошую всіх, перед тим, як ми підемо до церкви, скуштувати цієї цілющої води. Для представників ЗМІ з усієї України старими кордонами Тернопілля. Велике Литовське князівство, Польща, Австро-Угорщина, Алі Росія. Стосунки з Тернопіллям, і власне Тернопілля – це був центр, який з'єднував ці держави, ці імперії. І наші гості сьогодні в душі мандрували духовними центрами, побачили багато цікавого. Звичайно, за сонце, за погоди можна зробити більше і ґрунтовніше. Але їм все сподобалося. І завершують Скалецьким замком день перший. Питаємо враження. Відколи я з подорожніми мандрую і просторами, і святами замків, ви є скрізь і всюди. І це приємно, у вас досвід, і досвід мандрів, і туристичного, журналістського, правда, аналізу нинішніх просторів. Нова програма «Старими кордонами». Ото зацікавило мене дуже, власне, «Старими кордонами», бо хотілося побачити, можливо, ще не все побачилося, багато зналося, але на власні очі завжди хочеться побачити. Ну, я вражений, правда, нам трошки зашкодив. Це, мабуть, було б ще більше враження, коли б ти побачив, яка от помацав, подивився все це. Але нічого, я повинен вражень. І я думаю, що це такий маршрут треба відкривати, і він повинен бути, тому що це все-таки ще яка от не написана чи невідома, власне, книга для Тернопілля. Кожна мандрівка, кожна поїздка за межі Тернополя – це завжди відкриття. Здавалося б, вже стільки разів виїжджав за межі обласного центру, але кожен раз щось бачиш. Я як фотожурналіст, погода ж не повторюється, погодні умови, там якийсь цікавий ракурс, там сонечко так сіло, там блік якийсь, там десь хмарка зайшла. І от я сьогодні їхав спеціально серед тих всіх інших об'єктів, які цікаві ми тут побачили. Навіть одна із таких задумів було, один із таких задумів зняти замок в ТК. Ми залюбки бували тут у Скалаті на святі замку минулого року. Влітку, коли було багато людей з різних районів, областей, багато гостей. А отак ввечері приїхати на замок, коли нікого нема, то особливе задоволення. Ця тиша спонукає до медитації, до роздумів, до якихось історичних місценцій. Але тут, на території замку, є людина, яка, власне, організовувала цей простор
Я була активним співорганізатором простору для журналістів з України. То людина, яка займається асоціацією туризму Тернопілля. Тетяна Фарина. Наша асоціація тільки рік як новостворена, і це її перший престур, ну, за підтримки ОДА, звичайно. І настільки вражені, настільки нові знайомства, настільки приємно, що журналісти приїхали, відвідали. Ми бачимо щасливі обличчя. Навіть незважаючи, що хмарне небо, дощ, люди такі задоволені, тому що ми робимо перший на Тернопільщині тур-мандрівку старими кордонами, яку ми назвали «Трансімперія», це є наш продукт туристичний, перший продукт асоціації. Ми ж з вами не вперше в просторі. Бували сплави, так, на кораблі «Юрій», «Дністром». Сьогодні старими кордонами Тернопілля. Ви з Києва і знову у нас. Що тягне на Тернопілля? Мені здається, що Тернопілля – це справжня туристична перлина України. І тут завжди цікаво. Я справді була вже на Тернопіллі, мабуть, за 10 років, раз 15. От, але, мабуть, те, що найбільше приваблює, це така чудова природа, така якась така зелена, насичена, і гостинність людей. У нас і співробітники департаменту, і туристичних фірм, і туристичних асоціацій. Це дуже таке виняткове ставлення, це гостинність. Це дійсно радість, коли ми приїжджаємо. Мені здається, що будь-якому туристу приємно приїжджати тоді, коли йому раді. Шановні глядачі, престор наших журналістів, блогерів, газетчиків журналістів, телевізійників триває, він протягом двох днів називається «Старими кордонами Тернопілля». Нинішній день завершується, завершується з усмішкою. Дощ минув, ми закриваємо парасольки. До нових зустрічей в ефірі. Побачимось, па-па.